Хотілося б також разом з вами почути від партнерів більшу стійкість і сильну відповідь на той удар, який Росія в черговий раз зробила по нашому населенню, по нашій землі, по наших дітях. І тут не треба чекати від мене, тут треба чекати від партнерів. Ми відповімо цим людям. Ми відповімо Росії потужно з нашого боку, обов'язково. Будуть питання до партнерів, чим вони можуть відповідати.